Провідати поранених бійців у Житомирський військовий шпиталь приїхали учні Зарічанської загальноосвітньої школи. Дівчата у вишиванках та віночках запропонували воїнам на деякий час покинути свої палати та лікарняні ліжка, аби побувати на міні-концерті. Розливається наша рішенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні треба синє-синє. Просто не хочемо, щоб залишалися осторонь, щоб підтримати наших бійців, тому що вони там воюють за нас в першу чергу, вони нас захищають. Також школярі порадували бійців солодкими подарунками та патріотичними оберегами. Юрій, отримавши у подарунок браслет, одразу зав'язує його на руку. Розповідає, така підтримка інколи навіть важливіша за ліки. Приємне увагу дітей. Приходять нас, підтримують, всім спасибо. Легендарний кіборг Аскольд каже, що дитячі малюнки на війні найкращий оберіг. Та розповідає майже містичну історію про те, як образ голубки, намальований для хлопців, врятував їх від загибелі. Нас обстрілювали із самоходної установки, і один із снарядів попав іменно в наш дом. Обвалилась частина фронтона, почався пожар, дом горів, і якщо б не другий вихід, то ми б могли б там і угоріти. На дверях висів рисунок, ну, з вирізаним голубим голубем, как бы символизировал для нас вот этот вот выход из тяжелой, сложной ситуации. Попри те, що у військових, які проходять лікування в госпіталі, високий бойовий дух, вони все одно потребують підтримки житомирян. Я не думаю о том, что командование госпиталя будет кому-то чинить препятствия в данном случае, потому что территория госпиталя открыта. Пожалуйста, ребята, в отделениях тоже замечательно относятся к нашим раненым, больным, поэтому, думаю, никаких проблем. Було б бажання у людей, треба вміти творити добро. Громадське об'єднання «Бойове братерство ветеранів АТО» взялися за придбання плазмових телевізорів для поранених хлопців у 8 палат госпіталю, аби допомогти воїнам якнайшвидше реабілітуватись. Ми хочемо повісити саме ці телевізори на стіни, об'єднати їх в єдиній кабельній якоїсь сеті. І, як правильно написав не один даже чоловік, а багато, хай наші бійці дивляться мультики. Вот. Ну, это как бы часть идеи. На самом деле хотелось бы показывать больше позитивного нашим ребятам. Громадське об'єднання «Бойове братерство ветеранів АТО» пропонує всім небайдужим долучитись та допомогти воїнам. Яна Черпицька, Євген Ясаулов, телеканал СК1.